Шаманізм в російському і закордонному шоу-бізнесі просто не знає меж. Два російські дизайнера Василій Барб'є і Сергій Амельков створили ляльки Барбі для Алли Борисівни Пугачової. Хто їй приклоняється? Сама Алла собі чи ні? Як ти вважаєш? Та мені здається, це взагалі ход конем, тому що двоє цих дизайнерів трошки раніше пропонували Мадонні ляльки саме з таким зовнішнім виглядом, і дехто каже, що між іншим Алла Борисівна дуже схожа на Примадонну. На Мадонну. А, кстати, Мадонна не прийняла ці. Слушай, наверное, це і є. Напевно, вони трошки переодягнули лялечок і подарували їх Аллі Борисівні. Відомо, що на даний момент готово 5 екземплярів ляльок Алли Борисівни, а всього їх буде 13. Таке от щасливе число. Ну от, від кукол переходимо до хард-року. Для цих виконавців ляльки 100% не потрібні, ну хіба що ляльки будуть. Fear Factory виступили в Києві і відірвалися голови у деяких шанувальників. Я сподіваюся, пришили назад все. Цього тижня Fear Factory на один вечір перетворили київську зеленку на справжню фабрику страху. Хоча на перший погляд, суворі дядьки за 40 із Каліфорнії виявилися досить милими хлопцями за лаштунками. Я став більш терплячим з роками. Не скажу, що розумнішим, я досі веду себе як дитина. Можливо, тому музикант дещо роздратував присутніх затримкою концерту Fear Factory. Проте спеціально на камеру поп-конвейера він вибачився перед шанувальниками і усе пояснив. Мені важко поєднувати крики і чистий вокал. Через це я постійно роблю вправи перед виходом. Саме тому ми і запізнилися сьогодні. Вибачте, будь ласка. Знімальна група поп-конвейера не змогла обійтися без невеличкої провокації. Автограф Беллу довелося давати на обкладинці піратського диску. Проте суворий рокер не був здивований. Я і сам затарювався у піратів. Диски, касети і навіть вініл. Я фанатію від музики і дістаю її всіма можливими способами. Ну а головною подією вечора став день народження одного із засновників Fear Factory Діно Казареса. Зал декілька разів за вечір скандував «Happy Birthday». Із натовпу Діно вручили український прапор та троянди. Колеги ж привітали гітариста чаркою улюбленого напою текілою.